15-й номер Олександр Амісулашвілі, 99-й Харріса Намока, 28-й Едмар, капітан команди, 7-й Андрій Корнєв, 77-й Нерюс Василяускас, 21-й В'ячеслав Вішнєвський, 9-й Алніцер. Суддівська... Арбітр Юрій Масійчук, місто Чернівці, з цього ж міста асистенти арбітра Юрій Скорейко та Олег Деревінський, місто 77-й номер Нерюс Василяускас, новачок Таврі. Ну, багато новачків у команди Таврія, вітальніше. Омоко б'є м'яч сильно на праву половину поля. Там Левандовський вступає в боротьбу, але з м'ячем футболісти Таврі Вишневський. Віддає м'яч на лівий фланг. Який удар! І який гол! На 50-й хвилині гості відкривають рахунок. І Таврія попереду. 1-0. Ну, будемо чекати на повтор. Чудовий удар. Застукав зненацька голкіпера. Дивіться ще раз. Ось скидає м'яч головою 7-й номер Корнєв. Передачу робить 21-й номер Вишневський. І Василяуска зб'є. Майже в дев'ятку. Давайте здесь динамо.